Один із найновіших у Львівській області. У територіальному сервісному центрі у Зимній воді відновлено надання повного спектру послуг. Він знову працює на повну потужність, і відбою від клієнтів тут просто немає. Особливо додалося роботи через нульове розмитнення «Євроблях», адже попит на послугу з першої реєстрації транспорту зріс у 2 рази, кажуть у сервісному центрі. В середньому десь на 50%, щоб ви собі розуміли, збільшилось навантаження на сервісний центр. Ми настільки збільшили потужності і реєструємо автомобілі. Спочатку відновлення роботи ми зареєстрували 11,5 тисяч автомобілів. Це приблизно за 2,5 місяці. Видали 2100 посвідчень водія для осіб, які їх отримували вперше. Стільки ж само видали посвідчень водія, які були замінені. Щодня тут обслуговують орієнтовно 100-130 осіб, які отримують послуги з реєстрації автомобілів, і приблизно 50 людей, які отримують посвідчення водія. Через великий потік клієнтів сервісний центр тепер працює 6 днів на тиждень, вихідний – лише неділя. Кількість працівників не збільшилась, звичайно, навантаження на кожного працівника зросло. Кожен з них працює на максимумі своїх можливостей. Так само, як і весь центр старається обслужити максимальну кількість людей. Користуються послугами місцевого ТСЦ і переселенці. І в такому режимі передбачають працюватимуть ще орієнтовно місяць, поки не скоротиться черга з «Євроблях» після повернення мита на авто, пригнані з-за кордону. Зараз же детальніше вам розповімо, як, власне, проходить реєстрація авто. Для початку клієнту потрібно зареєструватися в електронній черзі. Це можна зробити самостійно на сайті головного сервісного центру. Така послуга знову доступна. При цьому ви можете обрати зручний для себе час візиту, а також вам надається пріоритетність у наданні послуги. Інший варіант – вас на місці зареєструє працівник центру. Реєстраційні дії з транспортним засобом. Отримуємо талончик і, відповідно, очікуємо виклик цього талона на табло системи керування електронною чергою. Коли людина почула свій виклик, вона звертається до адміністратора. На цьому етапі вас затримують на 15-20 хвилин. Адміністратором проводиться перевірка по всіх наявних базах щодо обмежень, заборон для реєстрації транспортного засобу, перевіряється наявність всіх документів і формується електронна заява. Видається документ, такий реєстр, заявка. Після того перевіряється власником і відправляється на експертний огляд. Огляд в експерта триває недовго, проте з урахуванням живої черги на заїзд до спеціаліста весь процес може займати орієнтовно 3 години вашого часу. День на день не приходиться. На одну машину можна приділити 5 хвилин, на другу можна приділити і годину. Перевіряємо на автентичність транспортного засобу. Спосіб нанесення дублюючої таблички, спосіб нанесення номера кузова. Проблеми перебиті, перебиті, переварені. Тобто люди купують сліпу машину, вони знають і не орієнтуються в тому. За час нульового розмитнення в нашому підрозділі було виявлено 5 автомобілів, яких були підроблені або знищені ідентифікаційні номери. Відповідно, по цих фактах були проведені виклики слідчо-оперативної групи, автомобілі вилучені і доставлені на штрафмайданчик. Виявили тут і один автомобіль, який перебував у розшуку Інтерполу. Коли ж експерт провів огляд, він видає власнику документи, і той повертається до адміністратора, щоб завершити операцію. Я перевіряю експерта, що він написав, чи відповідає дані автомобіля, тому що я зазначив. І до кінця довожу начальнику і на друк. І вручаю йому технічний паспорт на автомобіль і відповідно номерні знаки. Клієнти ж сервісного центру оцінюють якість і швидкість надання послуг. До прикладу, у Ярослава весь процес реєстрації автівки зайняв до 2 годин. 29-й прийшов, подав документи, техогляд, що пройшли, здав на номерні знаки.
Цей центр зручний і тим, що на території можна отримати чимало додаткових послуг. Є тут і зона митного контролю, сертифікацію теж можна пройти. При будівництві ж самого сервісного центру 46-49 враховані всі вимоги і потреби користувачів, тож він є одним із найсучасніших та найзручніших. Богдана Струк, Андрій Турянський, «Правда. Тут. Львів».